Зараз на ринку косметології, пише Юля Козак, багато різних кремил, мил з додаванням різних трав, олій чи масло. Чи можна змивати косметику ввечері такими милами чи ні? Мило, яке б воно не було, Юлічка, зварене на території монастиря з додаванням квітів, намолене мило, там ще щось. Головне перевірити його на вміст луги. Тому що в нас на поверхні шкіри живе бактерія. Вона складається, її назва складається з 6 слів. Я й повністю вам не буду її називати. Продуктом тої бактерії, продуктом її життєдіяльності є кислота. Це мікробіом, який зараз дуже цінять і плекають всі косметологи. Той мікробіом, він дуже корисний для шкіри. Наша бактерія, продуктом її життєдіяльності є кислота. Якщо ви умиваєтесь милом, обов'язково провірте його лакмусовим папірцем. Де його взяти? Можете замовити на Аліекспресі. Можете попросити, якщо є в хімічці вашої школи, в школі вашої дитини. У мене є лакмусовий папір тут на роботі. Потім можете в мене позичити полосочку лакмусового паперу. Якщо він стає фіолетовим, це означає, що ваше мило містить лугу. Мило зазвичай в 99% містить лугу, тому що його складно зварити без цього вмісту. Тому ви пробуєте лакмусовим папірцем. Якщо мило містить лугу, то ви убиваєте свою бактерію. І абсолютно все одно потім, який крем ви будете наносити. Тому що коли немає на поверхні нашого мікро біому, наша шкіра стає беззахисною. Бактерія виділяє кислоту і має дві функції. Перша функція кислоти – це захисна функція. Коли нам ззовні попадає бактерія на поверхню шкіри, наша кислота спрацьовує як антисептик і знешкоджує ту бактерію. І друге, згадайте, що робить кислота в шлунковому соці. Кислота в шлунковому соці спрацьовує на перетравлюванні їжі. І так от кислота, яка є на поверхні нашої шкіри, яку виділяють наші бактерії, вона допомагає нам засвоїти той засіб, той крем, який ми наносимо на шкіру. Тобто вона з ним працює. Тому якщо ви наносите лужний засіб, а мило по більшості це є лужний засіб, ви нейтралізуєте кислоту, адже реакція луги з кислотою, то є реакція нейтралізації. І тому, коли ви так робите, то ви повністю позбавляєте свою шкіру мікробіому. Далі що відбувається? Він сповзається шляхом ділення з тих ділянок, де у вас не було луги. Тобто, якщо у вас безсульфатний шампунь, полізе з голови, полізе зі спинки. Шляхом ділення за 8 годин на молодій здоровій шкірі повністю відновлюється наша бактерія. Розумієте? Тобто, мило, я вам дуже дякую за хороше питання, тому що ми почали з вами говорити про те, як позбутися зморшок. Я обіцяла в кінці відео розказати, які помилки ми робимо. Одне з них – це дійсно умивання милом.